От ми запросили сьогодні Тараса Лютого, філософа, поговорити про ці такі міфи війни, так? Тому що вже дуже насправді українська війна, яку все ж таки журналісти називають війною, а не антитерористичною операцією, обростає безліч міфів. Один з них, як на мене, от є таким дуже загрозливим, можливо. Можливо і ні. Як не, колись так було, це діди воювали, так і він досі в Росії дуже популярний. Зараз ми воюємо, так, і ми, в принципі, маємо право на все. Тарас, ви помічаєте от якусь таку міфотворчість навколо війни уже? Ви ж займаєтесь цим питанням досить фахово і багато років. От які міфи породить українська війна, українське там так зване АТО? Ну, по-перше, треба сказати, що це добре, що ми вже, ну як добре, та? Тобто добре в такому діагностичному плані, що ми починаємо говорити про ці події, які відбуваються в нас на Сході, про те, що це війна. Та? Ми нарешті можемо зізнатися самі собі, і я думаю, що журналісти доволі справедливо сказали, що журналісти про це говорять, заговорили вперше. Та? Перше ми заговорили про те, що справді ми перебуваємо в стані війни. Справа в тому, що свідомість людини, вона влаштована в такий спосіб, що нам постійно хочеться уникати цього. Так? Бо війна – це фактично великий дискомфорт, велика незручність. Та? І не дарма, бачите, от у нас в державі, попри заборону, знаходяться люди, які хочуть весь час відсвяткувати салютиком, uh-huh. таким відсвяткувати от якісь такі, не збитися з календаря, та, тому що людина прив'язується до цього, значить, річного циклу, свят, буднів і так далі. Та, і їй хочеться, власне кажучи, знайти якусь таку віддушину, бо ця напруга, вона все ж таки, ну, перемістилася з вулиць, центральних вулиць Києва, вона перемістилася десь на, будемо казати, на околиці нашої країни. І, але все ж таки, так, от цей феномен, феномен війни, він не дозволяє нам і далі залишатися в стані спокою, і це така величезна підпалина, яка ворушиться в нашій свідомості і не дає нам заспокоїти. Так? І от це фактично цей момент, він руйнує кілька таких міфів чи міфологічних станів, які я б, можу навіть, даруйте за от такий, можливо, неологізм. Так? Тобто, передовсім, що руйнує, які міфологічні стани? По-перше, стан про те, що ми довгий час, от після розвалу Радянського Союзу, ми довгий час вважали, що от ми така миролюбива країна, та? Ми нація. Така миролюбива нація, ми ж нікого не чіпаємо, та? Ну, значить і нас ніхто не буде чіпати. Та? Тобто от йшлося, ну, можна це порівняти, знаєте, з, це такий різновид уявлення про обраність. Та? От ми такі, з нами нічого не трапляється, і значить, фактично нам нема чим перейматися, ми і надалі будемо жити от в такому стані, в стані спокою. З'ясувалося, що це не так, що це не так, і тепер ми не можемо сидіти на двох, трьох, п'яти стільцях одночасно. Це означає, що наступна така міфологічна ситуація, яка виникає і руйнується відповідно, так? Що не можна бути і там, оцей принцип багатовекторності, який довгий час от ми плекали ще з початку 90-х, так? Що от ми фактично, ми і то ось ще один міф – братній народ. Та? От є братні народи, ми от народи-брати, і ще з радянських часів, з Радянського Союзу. Всі ці народи-брати, вони ж люблять один одного. Вони не можуть піти один проти одного. Та? І тому, власне, ми не хочемо псувати стосунки з нашими народами-братами колишніми, і не хочемо псувати стосунки з західним світом, який, вочевидь, до якого в нас якась така атракція, симпатія виникає. І ми і туди розриваємо. Та? З'ясувалося, що так розриватися довгий час не випадає, фактично. Та? От ці міфи, міфологічні ситуації, вони і призводять до того, що ми змушені врешті-решт сказати, так, на нашій території триває війна. Насправді, якщо це якась операція, та, ну, операція, ми бачимо, вона може тривати, ну, до півроку може тривати. Та?
Ну, але коли це затягнений стан, то це вже війна, напевно. Так, ну, це, всі ми розуміємо, що це війна, але ну, ми тут говорили також в цій студії з експертами там, з міжнародного права, і вони говорять, що насправді юридично дуже важко визначити саме такий термін, тому що коли ми говоримо про війну, то війну не оголошували вже з часів Другої світової війни, насправді всі війни називалися якось інакше, кампаніями чи ще якось, тому що це юридично дуже важко зробити, так, і це дуже серйозне, якби так, привід, тому цього не роблять, але так, ми всі розуміємо, що це війна, але от міфи, ну, от розвінчуються дуже насправді складно. Ми розуміємо, до чого приводить. От ви говорите про те, що ми зрозуміли, що це там, наприклад, не друг і не сусід. Тут ми зрозуміли так, але частина країни, звичайно, вважає інакше. І в цьому також і є одна з головних битв, так? Тобто, чи завжди от є такою складністю це розвінчування міфів, такою... Ну, добитви, ви знаєте, от є така думка про те, що, ну, оскільки війна – це не тільки війна, так би мовити, фізична війна, так? Бо війна, от уявімо собі, як діти відображають війну, так? Вони віддзеркалюють, відображають, роблять таку театралізовану постановку певної битви, так? Оце класичний образ війни, коли діти хапають там, чи палиці, чи які, не знаю, якісь предмети, які виконують роль зброї, і разом з цією зброєю протистоять своїм умовним, уявним противникам, які, бо це такий своєрідний випадок гри. І класичні війни справді відбувалися в такий спосіб. Так? Тобто це десь виноситься за межами якогось цивілізованого бійства, так? І там відбувається битва. Так? Класична битва. І це війна, от десь лише чутно, десь там за обрієм, десь чутно якісь вибухи, значить, гармат, наприклад, та зброї, бряцання зброї і так далі. Так? От зараз ми перебуваємо в ситуації, чому важко визначити, що таке війна. Тому що недарма говорять про те, що зараз основна характеристика війни – це гібридна війна. Так? Тобто це щось на зразок маскування, так? Підтасування ситуації. Так? Так само і з міфом. Міф фактично є, ну, от є, скажімо, міфологія, священна міфологія, та, яка без міфології людина фактично не може існувати. І суспільний будь-який уклад не може існувати без міфу. А є міфологія, різновид міфології, які можна назвати ідеологічним варіантом цієї міфології. Так? І так само війна. Війна є реальна, батальні якісь події, так? І є війна, от як джихад, наприклад, у мусульман, є джихад внутрішній, так? Це певні зусилля, які треба докласти для того, щоб здолати щось, так? Для того, щоб перебороти передовсім в собі щось, так? А потім є джихад, це великий джихад, а є менший джихад, який ведення війни, власне. Так? І от є війна ж міфів, насправді. Так? І в нашому суспільстві часто виникає така думка про те, що, ну, з одного боку, ми можемо сказати, що якщо є пропаганда з боку неприятеля, так? То ми мусимо вдатися до адекватних дій і так само створити якесь, ну, я не знаю, міністерство пропаганди, там, чи канал пропаганди, антипропаганди. Так? Вже ж створили. Так, як на мене, я не знаю, створили, так, вже? Міністерство інформаційної політики. Як на мене, це небезпечні речі, тому що не можна на неправду відповідати неправдою. Якщо в нас є своя правда, то цю правду треба доносити, та? Декларувати, говорити, що от ми на цьому стоїмо і не можемо інакше. Бо це правда, яка фактично є підставою нашого існування, нашого суспільства як такого. Тому от ці моменти, вони якраз і демонструють, що ситуація війни, війна, вона триває не тільки, значить, на певних східних територіях нашої країни, а ця війна триває і фактично тут, от в цьому просторі, міфологічна війна, війна міфів. І важливо не знешкоджувати міфи, так? Тому що міфи мають здатність до величезної трансформації. От ви подивіться, міфи самі по собі, вони припроваджуються за допомогою різних мемів. Так? Ці міфологічні, маленькі такі вкраплення міфів, меми, там, ну, пам'ятаєте, так? Про розп'яту дитину, про снігурів, про двох рабів, про укропів. І дві сотки землі. Дві сотки землі, там, так.
про субмарини, там, де піднімаються річки, щоб прийшли натівські субмарини і так далі. Та? Тобто ці меми, які фактично утримують, вони поставлені як такі жучки, так? От, і ці інформаційні, так? Які призначені для підслуховування. Так? І от, власне, оці меми, вони посилюють дію міфів. І ці меми, вони можуть активно трансформуватися. От ви подивіться, цей мем про укропа, він виконує абсолютно іншу, він сприймається нами. Та? Ми всі погоджуємося, та, ми укропи, ми говоримо. І нічого образливого в цього немає. Та? Ми бачимо, що виникає мем там, про жидобандерівців. Та? Так, кажуть багато людей, кажуть, подивіться на активіста, на Олександра Ройтбурта, який вдягає вишиванку, на якій замість традиційного орнаменту значить, єврейський орнамент вишитий. Та? І він її іронічно, наприклад, називає антисемітка. Так? Ага. Тобто це такий жарт. Ми перетворюємо ці міфи, розумієте? Ми не продукуємо міфи у відповідь, а ми сміємося з цих. Ми вміємо сміятися і передовсім самих себе. Це величезний, як на мене, момент. На жаль, маємо важливу і, на жаль, не веселу інформацію, не позитивну. Отже, так, в Ізмаїлі є четверо постраждалих внаслідок вибуху. Вибух стався біля кафе. Шестеро постраждалих, причому в важкому стані, наскільки, ну, принаймні, з повідомлень говорять, вибухнув балон біля цього кафе, говорять про те, що це може бути побутове, але, в принципі, не відкидають міліціянти і версії теракту. Це вже не перше просто в Одеській області, далеко не перший, на жаль, такий вибух, який раніше попередні класифікували, власне, як теракти. Це повідомляє зараз міський сайт «Думская», це інтернет-видання Одеської області. Три або чотири співробітника кафе знаходяться зараз в реанімації з серйозними опіками. Більше 50% поверхності тіла є опалені. І ще троє відвідувачів травматології. Це відбувається зараз в Ізмаїлі, нагадаю, півтори години тому стався вибух. Також на шахті імені Засячка попав снаряд, внаслідок чого північний водопровідний вузол пошкоджений, 4 котельні, 63 трансформаторні підстанції, і зараз під землею знаходяться 363 гірника. Тобто їх 364, перепрошую, гірники знаходяться під землею, і зараз виїхала туди аварійна ремонтна бригада на місце, але от просять мешканців, яких забезпечує шахта імені Засядька, запастися водою, тому що вона буде не скоро, і як зможуть витягнути гірників, поки що не ясно. І також говорить про те, що в Авдіївці також попав снаряд. Зараз Сергій нагадає мені, де, тому що я не бачу цього повідомлення, на жаль. Ага. В коксохімічний завод попав снаряд також. І взагалі мусимо сказати, що поки ми спілкуємося з Тарасом, насправді бойові дії активізувалися ще від вчора. І сьогодні також є в активній фазі. І в Донецькому аеропорту також тривають бої. От саме бої тривають. І бачимо, Авдіївка – це кілька кілометрів від Донецького аеропорту, від самого міста Донецька. І в Донецьку також були обстріли, насправді, артилерії. І ситуація взагалі дуже стала така неспокійно, м'яко кажучи. Ну, ми слідкуємо, насправді, за тим, що відбувається на Сході, і пізніше, приблизно о 8-й годині, будемо вже підбивати підсумки сьогоднішнього дня подій на Сході країни. І так само транслюємо для вас паралельно і марш єдності в Парижі, який триває ще досі. Будемо мати включення звідти журналіста з Парижу з цього маршу єдності. Поки що говоримо з Тарасом Лютим, власне, про міфи війни. Говорили ми про такі глобальні міфи і меми, які вже от всім відомі, про які навіть діти знають, так? Говорили і раніше, там, сміялись з візитки Яроша, коли все це починалось, так, кожна дитина говорила про візитку Яроша, я знаю. Тепер, от я повернулася буквально сьогодні, була там на Рівненщині трохи в чоловіка, виявляється, що в церквах Московського патріархату більше не прославляють, наприклад, патріарха Кирила, хоч це, ну, є обов'язком, так, служби там.
що патріарха величають, от їм сказали місцеві мешканці, в яких діти також воюють, що будете прославляти Кирила, ми там церкву не підемо, дехто казав, спалимо, дехто, ну, тобто різні радикальні речі, але тим не менше, от також руський мір в помощь, можна так сказати, так? Теж одне з розвінчувань, не знаю, міфів, мемів, ну, не, мемом не стане, але також розвінчування міфів такої російської православної церкви. Ну, ви бачите, тут справді ситуація така, що роль церкви з минулого року, з подій на Майдані, вона посилилася значною мірою. Так? Ми можемо говорити, що от якоюсь мірою виникає довіра до церкви, більша довіра до церкви в нашій країні, тому що церква, як і в середньовічні часи, стала виконувати роль такого прихистку. Бачите, ці дзвони, середньовічний варіант бити нас, значить, на бат оцей бити, на бат, та, кликати, значить, про допомогу. Знову ж таки, церква як певна територія, так, територія, де не можуть відбуватися якісь насильницькі дії, де можуть знайти собі прихисток будь-хто, хто рятується, фактично, кого переслідують, та? І справа церкви надати місце і допомогу такій людині. Тобто не питають про віросповідання? Так, не питають про віросповідання. Та? Ну, от, це ті моменти, які дозволяють протидіяти таким міфологіям. Так? Наступний це момент, який, власне кажучи, демонструє і таку якусь, я не знаю, це момент солідарності, який виникає в нашому суспільстві, момент об'єднання. Так? І це означає, що незалежно від того, чи ти атеїст, чи ти, не знаю, належиш до тієї чи іншої конфесії, так? Ти фактично відчуваєш оцю єдність, сполучність між людьми, людьми, можливо, інших поглядів, інших, не знаю, ідеологічних якихось переконань і так далі. Так? Це момент також волонтерства, допомоги, в тому числі, якщо ми говоримо, це теж своєрідна війна, це своєрідна баталія, це теж своєрідний виклик, тому що ти витрачаєш свій власний час, ти витрачаєш свої кошти, ти витрачаєш свої зусилля, ти не приділяєш увагу своїм близьким, рідним, які теж потребують, вочевидь, цієї уваги. Ти жертвуєш цю увагу, ці ресурси, віддаєш їх для інших потреб, потреб, які викликані війною. Так? Тобто це теж момент, який, власне кажучи, протидіє. Ну, ще один момент, бачите, довіра. Так? Виникає певні, значить, моменти довіри. Довіри не тільки до церкви, а довіри і до людини з рушницею, та людини зі зброєю. Тобто не страх, а навпаки, довіра і захист. Так, тут, і тут я не знаю, що можливо, ну, вочевидь, погано і така безугавна довіра, так, сліпа віра, так, в будь-яких питаннях, чи в питаннях віри там церковної, чи в такої суспільної, так, йдеться радше про довіру, чи не перетвориться вона на таку безугавну сліпу довіру, тому що, бачите, політикум, він експлуатує цю ідею. Кожна партія вважає за необхідне взяти до своїх лав якогось представника, значить, батальйону якогось, так, в такий спосіб показуючи, що якщо народ підтримує армію, то, вочевидь, ці настрої мають бути підхоплені і в парламенті. Так? І в якийсь момент це теж може бути небезпекою, тому що людина, ну, суспільство має контролювати фактично будь-яку владу. Да? Як би вона, чи це влада, навіть ваш журналістів має контролювати. Так? Тобто йдеться саме про це. І це може бути небезпечним, тому що будь-який значить, владний прояв, чи прямий, чи непрямий, чи це hard power, чи це soft power, він мусить бути все ж таки контрольований, контрольований суспільством. Ну, але ця історія, знову ж таки, якщо говорити про, ну, різні міфи з'являються. Наприклад, історія там з Володимиром Путіним, який звертався, ну, який дуже часто так звертається то до народу, то до федеральних зборів. Пам'ятаю звернення, коли він говорив про священну Корсунь, так, ну, про маючи на увазі Крим і Херсонес, так. Тобто це ж теж якесь зовсім інше міфотворення.
анексувавши Крим, Росія тепер намагається якось історично пояснити, що він завжди був їхнім, так? Ну, завжди вони про це говорили, але тепер домальовує до цього якісь священні, не знаю, священну війну, священний похід і так далі. Ми ж з'явилась там купа історій, які розвінчують ці міфи, так? З'явилися і сучасники, які розвінчують брехню там російської пропаганди і так далі. Це зрозуміло, але і про це багато говорилось, але є якби міфи, які лякають суспільство. Знову ж таки, там історія з правим сектором і Юрієм Андруховичем, якого там звинуватили, як називався правильно цей лист, я десь собі навіть виписувала там за національну відповідальність інтелігенції, так. І його там звинувачують в генітальній літературі і так далі. І що мене здивувало, що річ ж не в Андруховичі, він не в такій якійсь ніби дрібні, так, звернення. А те, що багато людей, в принципі, підтримало правий сектор в цьому, пояснюючи дуже просту річ. От вони воюють і мають право, в принципі, вирішувати. Мають право вказувати, як бути культурі, літературі і так далі. І це ж може розповсюдитись на все. Тобто, от ці люди мають право тепер, оскільки вони реально воюють, мають право займатися всім. Мають право вказувати на все. Ну, ви знаєте, я тут прихильник, можливо, таких поглядів, я не знаю, як їх навіть назвати, погляди. Тобто я вважаю, що кожна людина має бути професіоналом, чим би вона не займалася. Знаєте, у Платона є такий твір, який називається «Держава», де він чітко розподілив, держава має складатися там з кількох ланок, так, з кількох таких структурних підрозділів. Є правителі, які керують державою, так? Є військові, які дбають про те, щоб ця держава була фактично незалежною, так? Щоб захищати її від зовнішньої навали, внутрішніх якихось негараздів, якщо вони виникають. Так? Ну і є частина людей, які дбають про, там, про господарську частину. Так? І от було б дивно, якби, наприклад, керівники держави впливали в господарську частину, там говорили, що ти бери камінь не правою рукою, а лівою рукою, наприклад, так? Чи навпаки. І знову ж таки, так? Тобто, попри те, що є, держава має працювати як якийсь злагоджений механізм, як на мене, все-таки професіонал має відповідати за ту ділянку праці, за якою він, умовно кажучи, за яким закріплені його соціальні обов'язки. Так? І, як на мене, ну, це трохи дивно виглядає, так, про те, коли, знаєте, от, кожна ж справа має бути підважена чимось. Так? Якщо я компетентний в тому, щоб говорити про літературу, я можу там показати свої там чи критичні праці, чи художні праці, які я написав. Так? Вони можуть бути там чи доброї, чи поганої якості. Принаймні, я якось займаюся цією справою, та я обізнаний в справах літературного процесу там, чи якогось іншого процесу. Бо дивно було, якби, я не знаю, якийсь письменник чи філософ втручався в справу, я не знаю, там, військові. Військову, економічну тепер справу. Тепер всі військові стратегії так. Ну, війську, так. У нас, розумієте, це цікавий феномен, коли всі знаються в країні, як футбол грати, як керувати державою. Яким би мав бути бюджет. Всі про це знають, розумієте? Добре, до нашої розмови доєднується Олег Покальчук, психолог, відомий. Будемо з ним говорити про це саме, про міфотворчість українців на фоні війни і про якийсь психологічний аспект того, що людина зі зброєю тепер захисних друг-товариш і, в принципі, має більше прав, ніж інші громадяни. Чи так це насправді? Доброго дня вам, вітаю зі святами. Ви нас чуєте, а ми вас поки що ні. Так, я вас чую. Доброго дня. О, і ми вас чуємо. Це прекрасно. Пане Олеже, от зачепили такий фрагмент історії навколо Юрія Андруховича і листа правого сектора до нього, так, за національну відповідальність інтелігенції. Ну і мені тут здалося нам в редакції, що це якийсь такий, як кажуть, як зараз дуже часто цитують, дзвоник, так, неспокійний. Дзвіночок такий, не цей.
Ви що би на це сказали? Це, ну, просто розумієте, дивно, коли дуже там адекватні люди, журналісти почали захищати цей лист, так, це звернення, говорячи про те, що от хлопці воюють, вони, в принципі, мають право думати так, можуть сказати так, і от треба подумати, що, як виправитися ніби в цій ситуації, наприклад, письменникам українським. Ну, я в цій ситуації бачу тільки, ну, певний її комізм, тому що, ну, я знаю Юрка Андруховича особисто дуже давно, авторів листа я не знаю. Тому для мене тут, я не розумію взагалі предмету полеміки. Я думаю, достатньо з одного боку штучно нав'язана. З іншого, вона така, як би це сказати, класична, це так, знаєте, суперечка, з якого боку розбивати яйце, з тупого чи з гострого, з якого краще. З третього, вона достатньо традиційна, дійсно, для української ментальності, початку 20-го століття. Там, про відповідальність, митця, перед. Це все якась така міфологія, яка, ну, має мало суттєсного відношення до поточної ситуації. Тому давайте якось локалізуємо питання, бо в мене, крім усмішки, це нічого не викликає, направду. Ні, та ситуація зрозуміла, що комічна. Якби викликало переживання те, що от люди, які ще там рік-два тому, якби війни не було, так, також би її вважали комічною. Тепер вважають, що тепер говорять про те, що в принципі, от вони воюють на війні, вони мають право на це, на те, мають право, наприклад, знову ж таки, історія там з батальйоном Майдар, можливо, ви чули, там на Бориспільській трасі, наприклад, де вони там побили інших людей. Тобто їх також захищають, маючи на увазі, що от вони воюють, тому мають право. Наскільки це є, якби, такою, ну, згубною, я не знаю, практикою зараз? Ця полеміка... Наскільки може бути, ну, не знаю, небезпечною в майбутньому, наприклад, бо вже є трохи небезпечною? Ця полеміка існує в віртуальному просторі, в середовищі кількох десятків культуртрегерів. А в Україні, як відомо, там скільки 42 зараз чи 44 мільйони населення. Повірте, переважна більшість людей навіть не здогадується, про що ми говоримо. Тому говорити про якусь загрозу, це трошки видавання, можливо, бажаного за дійсне з точки зору медійників. Нам цікаво, коли щось є загроза, а ми тут її, значить, зараз викриємо і людей застережемо. Нема в цьому ніякої загрози. Ці балачки довкола культурницького кшталту, вони були, є і будуть, і вони, повірте, насправді ні на що не впливають. Ні на що не впливають, оскільки їхні безпосередні суб'єкти не є тими людьми, які там або сидять в окопі, або безпосередньо щось створюють. Андрухович не був суб'єктом цієї полеміки, так? Відповідно, людина, яка з того боку складала якийсь там лист чи це звернення, навряд чи це людина, яка там підбила танк чи щось подібне. Бо люди дії, люди чину, як колись говорилося, тими саме речниками інтегрального націоналізму, їм немає сенсу встривати в ці полеміки. Тому я повторюся, я тут не бачу глобальної проблеми. Так, але як відрізнити людей чину, людей дії, як ви кажете, так, від тих, хто пише, так, не сидить в окопі. А ми ж, ви говорите, що щось існує тільки в медійному просторі, але тим не менше, ми знаємо всі ці історії навколо добровольчих батальйонів, навколо. Це ж не є там дві історії, про які я зараз сказала, навколо там і регулярної армії. Я знаю добре ці історії також. Це окремі різні історії. Якщо перша частина питання, яка у вас була, я на неї відповім. Як відрізнити? Це дуже проста ознака. У людей, які не є людьми чину, багато вільного часу. Вони мають на це час, на теревені, на полеміки, на обговорення. Очевидно, якщо вони заробляють за це гроші, то це якби інша категорія людей, професійна, так? А вона може бути там легалізована, або вони будуть працювати як тролі. Люди, які займаються якимись справами, у них немає фізичного часу. От вам і дуже проста відповідь. Що торкається історії з батальйонами, то повторюся, у кожної цієї історії, ви знаєте найгірше за мене, є ім'я і прізвище, є безпосередні автори. Більше того, це не історії батальйонів, а окремі історії або окремих командирів батальйонів, про які ми добре знаємо, або учасників цих формувань, де вони не є репрезентаторами тенденції, саме батальйонів. Вони репрезентаторами ситуації в цілому, так вона є. Але
боєць відрізняється від громадянського вбивці тим, що він це робить з допомогою благословення держави. Він вбиває інших людей, тому що це потреби держави, вимога народу, інших людей і так далі. По суті, це людина з певною, з певним складом характеру, психіки, готовністю забрати життя в інших людей. І це під час цілих всіх війн і після всіх війн одна і та сама проблема. Я повторюся, читайте ремарки Хемінгуея, там про це все написано. Останнє питання до вас, бо говоримо тут в студії про міфи. Як ви думаєте, пане Олеже, який, не знаю, один чи може кілька міфів ви відокремите, які залишаться після цієї війни, якщо вона, наприклад, там закінчиться, дай Бог, ну, не знаю, завтра, через тиждень, через місяць? Звичайно, так не буде. Гарне питання. Бачите, не існує міфів, які би виникали окремо самі по собі і були повністю мильними бульками. Я думаю, це буде міф батальйонів, оскільки це явище дійсно безпрецедентне по факту створення, по динаміці. І далі воно розвивається так, ну, по звичайній груповій динаміці, як в кожному суспільстві. Але думаю, що міфологізація цього явища безумовно буде і воно залишиться в історії. Добре, дуже дякуємо вам. У нас був на скайп зв'язку Олег Покальчук, соціальний психолог. Говорили ми про міфотворення навколо от війни, яка триває на сході України. І продовжуємо про це говорити з Тарасом Лютим. А ви погоджуєтесь з паном Олегом про що добровольчі батальйони – це буде історія така, яка обросте легендами, яка стане міфом, про яку будуть говорити, як, не знаю, говорять там, складають пісні про Олексу Довбуша чи про там того ж Степана Бандеру. Так, я думаю, що якщо не буде окремих таких, окремої міфології, та, про, там, скажімо, міф про кіборгів, наприклад, буде, та? От, це теж буде одна із таких, я думаю, що мальовничих, умовно кажучи, та, і трагічних сторінок. Тому, як на мене, це або вілється в таку сталену традицію, та, української міфології, там козацький міф, наприклад, та, є, там, чи ще там міфи, які тривають там, з Київської Русі, та, про богатирів, які захищають землю. Та. Тобто це міфи, такі креативні міфи, які сприяють єдності, та, такі інтегральні міфи, які тільки допомагають суспільству об'єднатися. Я думаю, що це або вілється, от стане продовженням якогось такого міфу, або буде створений якийсь новий міф з новими героями. Тобто ви підтримуєте, що батальйони, кіборги, історія. А історія, не знаю, там волонтерства того самого. Це ж називають безпрецедентним явищем. Ну, я не знаю, чи це можна назвати міфом. Так, це якесь соціальне явище. Явище, яке працює на те, щоб підтримувати суспільство. І тут міфології якраз, як на мене, не мусить виникати якоїсь такої міфологічної ситуації. Так, це навпаки приклад того, як вистояти, як протистояти, як підтримати. Це такі позитивні приклади, і щоб такого міфологічного... В міфології треба, щоб, я не знаю, там, загострені форми якоїсь там боротьби добра і зла, там, біла сторона, чорна сторона, переходь до нас, бо інакше, там, предмет там, торгів, ну, наприклад, та? Це як такий один із прикладів. Та? Тобто, тут навпаки, моменти солідарності, вони, як на мене, не мають залишати таку міфологічну. Але, як на мене, не знаю, чи ви зі мною погодитися, то зараз суспільство також переживає якусь таку, воно переживало дуже швидке захоплення героями певними, тобто дуже швидко собі витворювало героїв, яких довгий час не мало, так? А тепер дуже розчаровується в деяких з них, і боляче розчаровується, і це традиційно відбувається з українським суспільством ще там від часів Ющенка, так? Ну, тобто останній був Ющенко, потім суспільство вже не звикло так зачаровуватись політиками, а тепер воно зачаровується бійцями, так, командирами батальйонів, просто бійцями і так далі. І далі знову є якісь розчарування. Наскільки це теж якось інфантильне і недоросло? Тому що всі говорять про те, що от суспільство все ж таки виросло. Наскільки воно виросло чи все-таки не виросло в цьому захопленні от бійцями, солдатами і так далі?
Ну, ви розумієте, це не тільки характеристика нашого суспільства. Подивіться, потреба в героїзмі, вона характерна для будь-якого суспільства. Подивіться, скільки, ну, візьмемо голівудівську кінематографію, наприклад. Uh-huh. Чимало фільмів, особливо там, якщо вестерн взяти, так? То вестерн побудований обов'язково на наявності такого персонажа, як герой. Герої – це така людина, яка ось невідомо звідки береться, потім вона в якийсь момент відокремлюється від суспільства, вона проходить момент ініціації, момент випробування, викликів, та, і повертається назад в суспільство, і або може, значить, визволити це суспільство від умовних ворогів, та, чи допомогти суспільству, а може навпаки викликати якесь відторгнення цього, чи принаймні в частини цього суспільства. Тому що нам так здається, що суспільство однорідне, воно ж насправді не однорідне, та, і це теж породжує чимало міфів. От один із таких міфів, наприклад, про те, що Донбас – от суцільна, як знаєте, як говорять, ще один такий мем – ватнік. Так? Оце суцільна вата така, знаєте. Угу. Ну, це теж не можна так говорити, так? Тому що це теж наше але суспільство. Але це теж такий міф. І насправді протирічний. Вочевидь, так, вочевидь. І ми теж не можемо говорити про те, щоб провести таку демаркацію і казати, що от це які, наша хвора частина, так би мовити, і от ми маємо або хірургічно якось вирішити цю проблему, або якось залікувати цю проблему. Це теж не все так просто вирішується. Та і наше ставлення мусить враховувати там різноманітні історичні обставини, ідеологічні обставини, обставини, які, власне кажучи, в яких і виросла, так, виросла оця, оцей контекст, формувався. Добре, дуже дякуємо вам.